Державна Луганська обласна адміністрація працює, державні органи виконують свої обов'язки. Ми координуємо та забезпечуємо евакуацію всіх бажаючих. Наразі здійснюється співпраця з Укрзалізницею, яка на наші запити подає евакуаційні состави. Якихось обмежень нема, всі бажаючі можуть виїхати. З собою потрібно мати там речі першої необхідності та документи. Кожен день на сьогодні організовано евакуацію. Ми організовуємо централізований вивіз дітей та людей, які звертаються в громадах. Будь ласка, слідкуйте за інформацією, яка розміщується на офіційній сторінці Facebook ОДА. Там буде більш коректно вказано дати та сроки, якщо будуть приноситися потяги. Ми розуміємо скрутну ситуацію, яка є в державі, і саме залізниця коригує, виходячи з оперативної обстановки на території Луганської області та іншої території України. Ми бачимо, що ворог атакує по всій території України. Ми не здаємося, наші Збройні Сили потужні, віримо в них. Також нагадую всім, що працює територіальна оборона. Всі бажаючих запрошуємо приєднатися до територіальної оборони. На сайті ОДА, на сторінці Facebook розміщені плашки, де є номери телефона, куди звертатися. Спрощена видача зброї. Будь ласка, всі, хто бажає приєднатися до територіальної оборони, всіх чекаємо. Не падаємо духом, не панікуємо. Ситуація скрутна, але контрольована. Саме важливе – зберігати спокій. Паніка – це наш головний ворог після Російської Федерації. Так, наразі вчора було евакуйовано 200 діток та 38 супроводжуючих. Це дітки, які потребують спеціального догляду та супровіду. Вони були евакуйовані о 15:10 зі станції Лисичанськ. Також завдяки домовленостям з Укрзалізницею було надано 2 евакуаційні потяги, які були відправлені з міста Лисичанськ до західних областей України. Узагальнюється інформація щодо всіх бажаючих виїхати та проводиться інформування населення про подачу цих потягів. Також я хочу нагадати про можливість встановити на мобільний телефон додатку «Увага Луганщина», на яке може подаватися оперативна інформація. І всі бажаючі, в яких встановлений цей мобільний додаток, її будуть отримувати вчасно. Чому це досить важливо? Тому що у зв'язку з можливими змінами у розкладі руху поїзду буде змінюватись і подача евакуаційного потягу. Це можливо, зміна. І всі, у кого буде встановлений цей додаток, отримують вчасне повідомлення і можуть скоригувати маршрут руху. Нагадую всім, що були випадки, коли люди сідали в потяг і потім телефонували і казали, що ми сподівалися їхати в місто Дніпро. Ні, всі потяги, які йдуть зі станції Лисичанськ, йдуть в напрямок Західної України. До Дніпра вчора була інформація щодо можливості виїхати власним транспортом. Тому будьте уважні і читайте ті повідомлення офіційних джерел на сайті, на сторінці Facebook від офіційних осіб Луганської облдержадміністрації або ж користуйтесь додатком «Увага Луганщини». Так, на жаль, що якщо відключиться і мобільний зв'язок, і інтернет, люди дуже привикли ними користуватися, то комунікація буде декілька ускладнена. Наразі оперативний черговий департаменту працює в цілодобовому режимі. Його телефон стаціонарний 4-11-03. 4-11-03. Так, 064-52-4-11-03. Також є всі мобільні телефони всіх операторів. Він визначений як пряма лінія і є на сайті облдержадміністрації. Але прохання до людей, до наших мешканців, не звертатися по питанням, які не досить важливі. Наприклад, звернення, я приведу приклад, що я купив потяг до Києва, він у мене є, але мені потрібно їхати до Львова. На яким потягом мені краще їхати? Ми ж всі дорослі люди. Черговий отримує близько 20 дзвонків, там одночасно йому дзвонять на мобілі, на стаціонарний. Давайте будьте дорослішими і звертатися допомогою, яка вона нам дійсно потрібна, якщо вона нам дійсно потрібна. Також діють органи місцевого самоврядування, які також ведуть цю роботу системно і розміщують у себе інформаційні листи, інформаційні телефони, до яких можна звертатися. Вони в оперативному режимі передають нам всю інформацію про необхідність евакуації людей з того або іншого району,
Луганської або міста Луганської області, ми вже збираємо, координуємо і намагаємося надавати або транспорт, або домовлятися, щоб їх оттуда вивезли саме до вокзалу.